Так працює дробарка Головчинецького кар'єру, де видобувають граніт. А такий пил підіймається на кар'єрі, коли працює дробарка та лінія з виробництва асфальту. І цей пил летить на людські садиби, каже місцевий Василь Мул. Сніг на його обійсті та підвіконня вкриті шаром пилу. Це цемент. Воно кругом так. І в льохках кругом дітей. Місцева Тетяна Яковишина каже, коли породу підривають, не спить всю ніч, а вранці не виходить на подвір'я. Раном ми не маємо як на вулицю вийти. Ми сидимо всі в хатах, тому що цей пилюка тут нас не видно. Ми всі задихаємося, носоглотка вся пече. Олександр Грихньов показує стелю в хаті, де мешкає його родина. Розповідає, стеля впала, коли чоловік хотів заробити тріщини. Аж хата трясеться, коли зриви. Кожен раз тріщини давали, а я хотів його заробити, цю тріщину. Я тільки зачепив і воно вже впало. Із його слів, грошей на капремонт немає, тому звертався до директора кар'єру по допомогу. Каже, той відмовив. Тріщить по всіх швах і хата Галини Чижовки, яка залишила свій будинок, бо боїться в ньому перебувати. Постепенно, от вони скільки взривають, і вона все тріскає, тріскає. Ми з мужем зробили ремонт капітальний, тут все, муж у мене вже умер в початку війни. Так. Я перейшла к сину вже. За її словами, місцеві скаржаться на шум, пил та руйнування осель в різні інстанції з 2011 року. На підприємство приїздять комісії та жодних порушень не знаходять. І кар'єр продовжує працювати. Зі своїми скаргами та вимогами піти на зустріч жителі Головчинець ідуть до директора кар'єру Олександра Левицького. Ну на для чого так робити? Остання заява, ще більше зробили взрив. Перед тим був здоровений взрив, а цей останній раз це страшне було. Ми попереляк, тахікардія почалася, я себе не могла в руки взяти. Дробілка товча, ви попробуйте хоч одну ніч переспати. Ну чому ми маємо страдати? Прийдіть до нас додому, подивіться, що у нас робиться. Директор каже, не вірить, що від підриву породи може бути така вибухова хвиля, бо вибухівка вся якісна. А що вночі працювали, то була виробнича необхідність. Вона сертифікована. І, як ви кажете, такої вибухової хвилі, не було. Це неможливо. Необхідність була. Зараз вже вона відпала, зараз працюємо плюс менше. За його словами, селяни мають бути вдячні, бо за гроші підприємства поклали асфальт, допомагають школі і ВПО, а влітку зрошують породу, щоб не підіймався пил. На запитання, чи піде він на зустріч жителям Головчинців, відповідає. Не буду я вам відповідати це. Тобто є на то відповідні органи, тобто хай приїжджають і перевіряють. Ми це все розуміємо. В чому? Закрите підприємство? Щоб жителі Головчинців не потерпали від шуму, пилу і руйнувань, треба спершу потрапити туди з перевіркою, каже виконувач обов'язків начальника управління за дотриманням санітарного законодавства головного управління Держпродспоживслужби в області Віталій Носатов. За його словами, скарга жителів Головчинців зараз у них в управлінні. І за цією скаргою направили клопотання в столицю, щоб дозволили перевірку об'єкту. Хоча, каже, за документами кар'єр працює в межах всіх норм. Якщо Київ дасть дозвіл на перевірку нашими спеціалістами, буде виїзд зроблений на Головчинецький кар'єр і буде обстежено. Всі будуть проведені заходи щодо порушень, які були вказані в даному зверненні. Якщо це несе загрозу життю здоров'ю населення, я думаю, що може дати дозвіл на позапланову перевірку. За його словами, такі клопотання розглядають протягом 30 робочих днів. Світлана Поробок, Юрій Чорний, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.